16 година в Одесі. Ви дивитесь новини на сьомому. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Торік до поліції з приводу домашнього насильства в Україні надійшло 160 тисяч звернень. 90% з них саме від жінок. Біла лента – це символ протидії домашньому насиллю. 25 ноября весь мир цей день відмічає. І 25 ноября – це старт міжнародної акції, глобальної ООНовської акції «16 днів активізму проти гендерно обусловленого насилля». Це не зарівенство, це активізм протидії насиллю в отношении женщин. И гендерно обусловленное насилие – это домашнее насилие и дискриминация за ознаку статі. На європейському континенті Україна має одні з найбільших показників щодо домашнього насильства. У статистиці не фігурує Росія, адже там це поки що не вважається кримінальним злочином. Буквально позавчера я встречался с специальным подразделением полиции, которое у нас создано. Они работают в каждом районе, есть патруль специальный. Когда люди вызывают 102 и говорят, что у них происходит насилие в семье того или иного рода, да, приезжает специальная патрульная полиция, которая уже в этом разбирается, которая не, приезжает на такие вызовы, да, именно работает в этом направлении. Количество тех фактов, которые у нас по домашнему насилию есть, их число, оно огромное. И очень важно сейчас доносить нашим женщинам, нашим детям о том, что такого не должно быть. Нині громадські активісти та народні депутати працюють над ще одним законопроєктом із запобігання домашньому насильству в сім'ях. Я зазначу, в Україні є анонімна безкоштовна лінія з протидії домашньому насильству. Також є можливість отримати онлайн-консультацію на сайті lastrada.org.ua. За фактом аварії танкеру «Делфі» вже розпочали кримінальне провадження. Розслідування ведуть за статтею про порушення безпеки руху. Нагадаю, танкер винесло штормом на берег пляжу «Дельфін» ще 22 листопада. Трьох членів екіпажу евакуювали попри їхню відмову та госпіталізували до медичних закладів. Екологи зафіксували у місці аварії перевищення норми забруднення води у 160 разів. По состоянию на воскресенье, вчера 24 число, превышение было в 19 раз. Сегодня работает инспекция охраны Черного моря на территории происшествия. И администрация морского порта пытается установить бонны, сорбирующие вокруг танкера. Но сделать это было раньше невозможно ввиду шторма. Вместе с тем шторм позволил нам методом разбавления снизить показатели до такой единицы. Пролетів 7 метрів, впав на арматуру і вижив. Через інцидент на будівництві в Одесі житель села Фурманівка Кілійського району Віктор Дішлі втратив обидві ноги та можливість рухатись. Шанси на відновлення є, головне вчасно розпочати реабілітацію. Але й на неї батькові двох дітей ніде брати гроші, тож він просить допомогти усіх, хто тільки зможе. Детальніше у наступному сюжеті. Віктор Дішлі залишився без обох ніг в результаті падіння з висоти 7 метрів під час роботи на будівництві комплексу «Манхеттен», що на площі Толбухіна. За спеціальністю Віктор – монолітник, тож того фатального дня він просто виконував свою роботу. Ми пішли армувати перекриття. Це відбувалося десь около 11 часов дня. Ми в'язали це перекриття, не знаю, какую причину и из-за чего вот это перекрытие рухнуло. И мы, получается, там на определенном участке где-то 6 на 6 метров вот этот участок рухнул. И со мной вот пятеро ребят вместе с этим перекрытием упали на уровень первого этажа. П'ятеро із шести чоловіків дивом серйозно не постраждали, а от Віктору дісталося за всіх. З великої висоти він впав на арматуру і отримав перелом хребта, забій спинного мозку, перелом обох ніг і чотирьох ребер. На мене свалилось дуже багато арматури, багато конструктива, із якого зроблено було вот це перекриття. Плюс всі там спеціальні балки, які вот розположені на цьому перекритті, они мне разрешетили полностью ноги, раздробили мне полностью ноги.
Лікарі довго боролися за життя Віктора і особливо не давали надії на одужання. Проте дивом він прийшов до тями. Через поширення гангрени довелося ампутувати спочатку одну ногу, а через деякий час другу. Крім того, падіння спровокувало серйозні проблеми з внутрішніми органами. Через відсутність чутливості нижче попереку не функціонують кишечник і сечовий міхур. Віктор каже, що роботодавець не бере участь в процесі його відновлення. На себе взяв тільки деякі початкові втрати і, злякавшись перевірок, працевлаштував усіх постраждалих, хоч і заднім числом. Однак через деякий час керівник просто не з'явився на чергову зустріч із ним. Тепер доводиться судитися. Хоча б, щоб довести мене до коляски, тому що я практично навіть не можу сидіти, щоб продовжувати дальнейше лечення, вони сказали, що ми тебе витащили з того світу, вже щоб старався далі сам. На сьогоднішній день я можу вже сказати, що вони дійсно відказали, тому що переговори закончены, и дальнейшего участия в финансировании они не хотят принимать. Зараз у родині Дішлі працює дружина Віктора, але на мінімальну зарплатню. Годувальником все ж був чоловік. Всі сімейні заощадження давно вичерпані. Реабілітацію вдається проводити тільки завдяки допомозі з боку односельчан, друзів і родичів. Дуже дорого все. Зараз ми дивилися і під Києвом. Під Києвом там взагалі 10 тисяч там в сутки. Пребывание только. В Трусковцах нам огласили сумму 4,5 тысячи в сутки. У меня проблемы с кишечником, у меня проблемы с мочевым. Я лежу постоянно с этим катетером. Самостоятельно не могу сходить в туалет. Вот они занимаются этим направлением, плюс занимаются вот именно спинальниками, у которой повреждена спина. И они постепенно людей вроде бы восстанавливают по отзывам. В домашних условиях это, конечно, нереально, невозможно. Здесь нужна комплексная реабилитация и работа с психологом, и работа со всеми реабилитационными мероприятиями, массажи, физиопроцедуры какие-то, бальнотерапия, я думаю, что здесь тоже будет уместно. Неуместно, так точно будет уместно. Дальше, у меня сейчас больной пока колясочный больной. В плане того, что, возможно, будет и протезы, но это нужно тоже хорошее протези. У Віктора дуже хороша динамика відновлення. Є можливість, що він не тільки зможе сидіти, але й встане на протези. Для цього йому потрібна реабілітація. Я познайомився з Віктором, восхитився силою духа. Силою духа цього чоловіка, який потеряв ноги і не потеряв надежду і бажання жити. Віктор та його сім'я просять усіх небайдужих людей допомогти зібрати гроші на реабілітацію. Для родини важлива будь-яка сума. Мішель Арман, Надія Бондаренко, Євгеній Чменцев, 7 канал. Попри судову заборону, в одеському цирку продовжують виступати із тваринами, зокрема червонокнижними ведмедями. У неділю напередодні такої вистави під цирком пройшла акція протесту. Близько сотні людей розгорнули плакати із гаслами проти насилля над тваринами. Все це відбувалося, коли люди вишикувались у чергу, аби потрапити всередину будівлі. Скажіть, це організований поход в цирк? Так. Що це за дітей? Це відпочиваючі діти дитячого центру. Центру яку? Можна без коментарів. Ми за законні методи, за защитники, це дуже адекватні люди, які ніколи не будуть робити нічого незаконного, це потрібно розуміти. Тому ми працюємо сугубо в рамках законодавства і сугубо в рамках просвітницької роботи, щоб зробити ту саму критичну масу мислячих людей, які будуть задавати питання, нормально ли це, що стоїть за цим спектаклем, як це відбувається, і відказуватися сознательно. Я нагадаю, Одеський господарський суд у вересні заборонив нашому цирку утримувати та використовувати диких тварин. Все через незадовільні умови утримання. Все уже знают, как бы судом это уже было принято во внимание, о том, что на территории Одесского государственного цирка нет помещений, в которых в нормальных удобных условиях могут размещаться дикие животные. К сожалению, руководство Одесского цирка, хотя они заявляли, что они подадут апелляцию, сейчас они просто поступили по принципу «мы ничего не знаем, мы делаем то, что мы хотим». И наша организация, несколько других организаций, нацкорпус, просто неравнодушные люди. Мы собираемся здесь для того, чтобы еще раз все-таки заставить и призвать их к ответу, и чтобы исполнялось решение суда.
15 хвилин і відповідь готова. Аналізи на ВІЛ інфекцію тепер можливо безкоштовно здати в будь-якому центрі сімейної медицини Одеси. Все в рамках європейської акції «Тиждень тестування на ВІЛ». Вона проходитиме по усій Україні. Усі деталі в наступному сюжеті. Світлана здає аналізи раз на півроку. Говорить, дбати про своє здоров'я для неї дуже важливо, а безкоштовна послуга тільки мотивує обстежувати вчасно. Проходите, тестируйтесь на ВІЧ раз в полгода для себе, для своего же здоровья, чтобы вы понимали, что вы здоровы. Потому что вирус очень коварный, и подкашивает очень быстро. За словами керівника проєкта, процедура абсолютно безболісна. Беруть тільки дві краплі крові з пальцю. Цього достатньо для виявлення хвороби. Як тест на беременность. Одна полоска антител к вірусу ВІЧ не обнаружена, а якщо дві полоски, то антитела обнаружена. Далі производять другий тест, який вони різні по чувствительності і специфічності. Якщо і другий тест покаже дві полоски, тоді вже буде произведен забор крові з вени методом ІФА. В Одесі на обліку в міському центрі СНІДу стоять близько 12 тисяч пацієнтів. 75% з них інфікували саме статевим шляхом. Взагалі ризик зараження жінок намного більше, ніж чоловіків во время полового акту. Якщо хочете перевіритись на ВІЛ, весь цей тиждень ви можете це зробити безкоштовно в будь-якому центрі сімейної медицини Одеси. 26 жителів міста та області отримали щорічну грошову премію Одеської облради. Науковців, спортсменів, педагогів та активістів з усього регіону нагородили почесними дипломами. Конкурс започаткували у 2008 році, аби підтримати талановиту молодь Одещини. Цьогоріч комісія розглянула понад 100 заявок, з яких обрали 26 переможців у 10 номінаціях. Перше місце – 20 тисяч гривень, друге – 15, третє – 10 тисяч гривень. У мене просто емоції переповнюють. Я тримаю диплом, я переміг в конкурсі «Творча молодь Одещини». Насправді, я дуже щаслива людина. Я дуже хотів перемогти в цьому конкурсі. Сьогодні я приймав участь вперше. Взагалі, в сфері місцевого самоврядування я працюю біля 3 років. Тому це перша моя така почесна грамота, нагорода, особливо ще й премія. Тому для мене це дуже знаково. Поки це вся інформація. Побачимось за 2 години. Не перемикайтесь. Попереду ще багато цікавого. Ну а далі.